В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Ми продовжуємо прислухатися до камертону любові. Саме так ми домовились називати у нашій передачі «Щире Боже серце». Кожна заповідь Божого вічного закону відкриває нам нову рису його характеру, а також навчає нас корисним порадам щодо стосунків з іншими людьми, починаючи з самих близьких. Сьогодні на черзі 9-та заповідь «Не свідкуй неправдиво на свого ближнього». Нагадую слухачам, що 10 заповідей Божого закону записано у біблійній книзі «Вихід», 20-й розділ. Знаєш, Максиме, на перший погляд ця заповідь чимось нагадує відлуння якогось судового процесу, чи не так? Можливо, і так. Але не треба забувати, що кожен судовий процес комусь із людей здається погрозою, а комусь і надією на справедливе рішення, на захист та на допомогу. Ці слова дійсно є серйозним попередженням від Бога, який готовий захистити скривдженого. Він ніколи не залишається байдужим до найменшого прояву несправедливості, кривди та лицемірства. Отже, Бог захищає гідність людини, її добре ім'я. Він знає ціну цих скарбів. Недаремно написано у Біблії: «Ліпше добре ім'я за багатство велике, та краще добре ім'я від оливи хорошої». Для більшості людей у світі добре ім'я – одна з головних ознак життєвого успіху та одна з причин відчуття задоволення і щастя у житті. Люди готові витрачати час і гроші, аби підвищити свій статус, досягнути визнання та слави. Втратити своє добре ім'я – це велика біда для людини. Хочу звернути вашу увагу, шановні слухачі, наскільки Бог цінує людину. Якщо ви пам'ятаєте, передостання заповідь першої таблиці, яка регулює відносини між людиною і Богом, має зміст дуже схожий за значенням із дев'ятою заповіддю, яка, до речі, теж є передостанньою у другій таблиці закону Божого. У першому випадку говориться «Не призивай імення Господа Бога твого надаремно», у другому «Не свідкуй неправдиво на свого ближнього». Так само, як Бог закликає людей шанувати його ім'я, він із повагою ставиться до честі людської репутації. І, звичайно, Бог хоче виховати у свідомості людей риси, подібні до своїх. Так, і треба зауважити, що нема у світі вищої мети, крім досягнення схожості із характером Божим. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ось яку мету поставив перед нами Ісус. Якщо ви прагнете любити по-справжньому, ви маєте погодитися зі мною, тому що справжня любов має ті ж самі риси, що й Божий характер. І це не дивно, адже Бог є любов. Чудово, Максиме! Можна вважати, що ти тільки що довів актуальність цієї заповіді для сучасних людей. Бажання бути коханим по-справжньому ніколи не виходило з моди. А якщо ми хочемо, щоб нас любили, доречно сказати, що треба і нам любити по-справжньому. Цілком вірно, Олю. Ми вже говорили раніше, що наша мова, наші слова мають неабиякий вплив на серця коханих, а також на всіх, хто поруч із нами. Тож будьмо уважні до того, що ми говоримо. Слово не горобець, вилетить, не впіймаєш, говорить народна приказка. Неправдиве свідчення на нашого ближнього може спричинити величезне зло, а для закоханих дія такого свідчення може привести до загибелі кохання. Отже, бережіть його, бережіть одне одного. Щоб запобігти такої біди, корисно прислухатися до доброї поради. Випрацьовуйте звичку говорити добре про інших. Зупиняйтесь до дрібниць на добрих рисах тих, із ким спілкуєтесь. Дійсно, дуже корисна порада. Вона допоможе нам у виконанні заповіді, про яку ми сьогодні міркуємо. Але не покладайте надію на себе. Просіть у Бога допомоги не тільки, як то кажуть, тримати язик за зубами, але й думки свої налаштовуйте на добро. З Божою допомогою ми досягнемо найвищої мети. На цій оптимістичній ноті і закінчимо черговий випуск передачі «Камертон любові». На все добре, до нової зустрічі. Все між вами хай робиться з любов'ю. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентська скринька 36, «Голос надії». Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.nadia.in.ua.